Миколаїв продовжує отримувати допомогу від міжнародних партнерів і донорів. Цього тижня автопарк комунальних підприємств міста поповнився двома новими автівками. Їх передала французька асоціація «Нарбонна Україна». Подробиці – далі у сюжеті. Допомога та підтримка від міжнародних донорів продовжує прибувати до Миколаєва. Цього разу завдяки друзям та партнерам нашого міста з Франції. Нещодавно з візитом до Миколаєва приїздила президент асоціації «Нарбонна Україна» Іоанна Башкіна, яка співпрацює з містом вже досить давно і неодноразово завдяки цій асоціації та французьким партнерам Миколаєв отримував допомогу. Раніше «Нарбонна Україна» надіслала до Миколаєва дві карети швидкої та самоскита, також передала місту кілька десятків тонн гуманітарної допомоги, медичне та інше обладнання, медикаменти, інструменти, теплий одяг, продукти харчування, побутову техніку. І, як зазначає заступник міського голови Сергій Корінєв, плідна робота з французькою асоціацією продовжується. Цього разу було проведено купу робочих зустрічей, і як наслідок французькі партнери продовжують нам допомагати та передали нам дві одиниці автомобілів. Це Рено Дастери, бувші у вжитку, але вони будуть слугувати нашим підприємствам з благоустрою вже найближчим часом. Зазначимо, що безпосередньо з французькою асоціацією взаємодіє відділ протоколу та міжнародного співробітництва департаменту міського голови Миколаївської міської ради. Сергій Мельников, Валерій Федченко. Новини на телеканалі Март.